Призначити дату інавгурації найближчим часом вимагає від народних депутатів Володимир Зеленський. Новообраний президент України звернувся до парламенту. Нагадаю, у Верховній Раді зареєстрували кілька постанов щодо приведення до присяги Володимира Зеленського. Одна з них передбачає, що інавгурація має відбутися 1 червня. Шановні депутати, сподіваюся, що за три тижні, поки ви відпочивали, ви не забули слова депутатської присяги. Виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Поки що ви дієте виключно в своїх інтересах. Боїтесь розпуску Ради і затягуєте призначення дати інавгурації. Я звертаюся до Верховної Ради. Найближчого засідання ви повинні призначити дату інавгурації на 19 травня. Цього вимагаю не я. Цього вимагає народ України.